Життя на Донеччині має свою специфіку. Важке всій країні, і селити вони виключення. Гуманітарна допомога для містян – це вже звичний атрибут життя в прифронтовому місті. Городським властям треба сказати, звісно, велике спасибо. И тем благотворительным организациям, которые оказывают. Потому что без гуманитарки сейчас тяжеловато выжить. Потому что как таковой работы нет, на пенсии они, вы сами понимаете. Всі пам'ятають початок війни, обов'язкову евакуацію і заморожування життя. Зараз, коли ще нічого не закінчилось, в порівнянні з тим, що б могло би бути, провінційне життя називають щасливим. Тихо, спокійно, і все є. Обслуговування у всіх отлично, куди б не пішли, магазини, якісь комунальні служби, де-то. Хорошо, все нас устраює, ми всім довольні. У Селидовому так і немає газу, утім до опалювального сезону тут готуються. Активно працюють теплокомуненерго та департамент ЖКХ обласної військової адміністрації з тим, щоб поставити для міста Селидова та міста Українськ модульні котельні, які будуть надавати послуги з теплопостачанням. Хочуть опалювати багатоквартирні будинки модульними котельнями. 5 встановлять в самому Селидовому та 2 в Українську. Кожна буде працювати на твердому паливі. Заплановано їх встановити поруч з існуючими котельнями. Так буде простіше підключитися до теплових та водопровідних мереж. Після тривалої перерви в містян з'явилася централізована подача води. Хороше змінення, то, що зробили 4 артезіанські скважини глибокі і зробили так, що в многоэтажки пішла вода. Тепер за графіком. В тестовому режимі вода йде в Селидовому, Вишневому та селі Петрівка. Розконсервація 4 свердловин дала можливість наповнювати водогони. Отсюда насосами качаємо на насосну станцію в резервуари, а далі вже йде розподілення по місту. Постійно працюють всі 4 свердловини. Вони наповнюють місцеві мережі. Вода йде тільки ввечері з 6 до 10. Для водозабезпечення Українська та Цукуриного працюють над розконсервацією додаткових свердловин. У нас були проблеми в місті Українськ та Цукуріна. Вода вже пішла, вже надається вода в місті Українська. Восени буде рік, як Анатолій Немченко керує Селидівською громадою. Вона була однією з найпроблемніших в західній частині Донеччини. І ми попросили мешканців Селидового оцінити його роботу. Ви знаєте, мене все влаштовує, все робиться в місті, і вичищається місто, і дороги робляться. Тобто все, якщо всі проблеми вирішуються і швидко, і все для населення. То, що по місту робиться, це плюс. Хоч чистий і вбирається, це вже добре. Наступного разу про діяльність військової адміністрації плануємо запитати мешканця Селидового, коли почнеться опалювальний сезон.